Хлопці, сьогодні ми перевіримо дуже цікаву річ. Чи може ігровий мікшер SK3 від Fifine зробити студійну якість звуку вдома? Я підключу його до мікрофону Fifine M8 по XLR кабелю, і ми насправді перевіримо, чи це реальний топчик, чи просто маркетинг. І якщо ти думаєш, що підключивши мікрофон по USB це максимум, то я трохи тебе сьогодні здивую. Погнали! Переходимо до розпаківки. На коробці одразу бачимо RGB підсвітка, яка, звісно ж, додає 100 плюс FPS в іграх. Також тут заявлена можливість записувати кастомні звуки. І окремі канали контролю це вже цікавіше. Давайте дивитися, що всередині. Всередині нас зустрічає інструкція, і вона, до речі, доволі велика. Я реально рекомендую хоча б переглянути, бо тут є дуже багато корисних моментів. Кабель для підключення USB-C на USB-A. І також можна використовувати USB-C на USB-C, якщо у вас сучасний девайс. Є AUX кабель 3,5 на 3,5 мм джек, це для Line-in входу. Наприклад, можна підключити телефон і запускати музику прямо через мікшер. І головний гість сьогоднішнього відео – ігровий мікшер Fifine SK3. Тепер давайте коротко про характеристики. Сам девайс компактний і легкий, важить близько 300 грамів, виконаний у чорному пластику, виглядає стримано, але нормально вписується в сетап. Знизу маємо 4 резинові ніжки, завдяки цьому він не ковзає по столу, що реально зручно під час використання. На передній панелі знаходиться найцікавіше, але до цього ми повернемось трохи пізніше. А от всі роз'єми винесені назад, і це правильне рішення. Коли мікшер стоїть на столі, кабелі не заважають і виглядає все акуратно. Тепер швидко по підключенню. Перший це порт живлення і підключення до пристрою. Можна підключити як до комп'ютера, так і до ноутбука. Також планшети чи навіть телефон. Далі маємо Line Out, через нього можна вивести звук на колонки. Headphone – стандартний 3,5 мм джек для наушників, плюс тут можна слухати свій голос, тобто є моніторинг. Line-in – сюди можна підключити телефон, наприклад для музики або будь-якого іншого аудіо. Headset – комбінований вхід під гарнітуру, тобто навушники плюс мікрофон в одному кабелі. І найцікавіше – це XLR і 6,3 мм джек. Також тут є перемикач між динамічним і конденсаторним мікрофоном, а також фантомне живлення для конденсаторних мікрофонів. Вмикається окремою кнопкою. Тобто сюди можна підключити вже повноцінний студійний мікрофон, і це великий плюс. По характеристикам. Динамічний діапазон 75 дБ, а підсилення до 50 дБ. Це не якийсь ультрапрофі рівень, але для стрімів і запису більш ніж достатньо. Ну що, з підключенням і роз'ємами розібрались, тепер давайте перейдемо до найцікавішого і перевіримо, як це все працює на практиці. Погнали! І так, друзі, пряме включення. Будемо дивитися повний функціонал на передній панелі на ігровому мікшері від Fifine SK3. Також підключив я від них мікрофон AM8, яким я користуюсь завжди на стрімах, і підключив по XLR. Тому ви можете оцінити якість звуку, чи змінилася вона до, чи змінилася вона після. Те, що ви слухали до, це було записано по USB-C. Те, що ви зараз будете слухати, це вже через XLR. Мені здається, що звук має бути трошечки кращий. Почнемо з першої клавіші, це RGB підсвітка. Тут можна редагувати, вибирати різні режими. Да? От зараз вона переливалася, можна вибрати статичний колір, от красний, можна вимкнути її взагалі, затиснувши цю клавішу. Також, якщо ви вимкнули підсвітку і натиснули якусь клавішу, вона у вас підсвічується. Це є плюс, щоб розуміти, що і як іде. Далі можна змінювати голос для стрімів, для Discord теж посміятися з друзями, це прикольно, я думаю. 6 голосів. Ось Перший голос, Також другий голос, третій голос, четвертий голос п'ятий голос, і шостий голос. Щоб вимкнути Change Voice, потрібно затиснути цю клавішу. Також у нас є ще 4 кастомні клавіші ABCD. На них можна забіндити якийсь звук через комп'ютер, через мікрофон, на жаль, в мене не вийшло, бо я не зрозумів, як це зробити, але якість запису через комп'ютер вийшла, ну така, посередня. Для цього від компанії Fifine є Stream Deck, да? Щоб якісь голоса використовувати, там, ви розумієте. Так що далі пошліть. У нас є також фантомне питання, яке я вже говорив. Можна електронік включити, це у нас автотюн, хто любить співати. Ну він якось отак работає, я не знаю, ви чуєте, не чуєте, але ось такі режими є тут різні. І можливо комусь це знадобиться, можливо хтось на стрімах буде тупо караоке робити, я не знаю. Ну, вимикаємо так само затиснувши клавішу.
Також у нас зверху є еквалайзер, по якому ми бачимо, як налаштований наш мікрофон, чи інші виходи, якісь, до прикладу, ось наушники. Да? Якщо у нас були вони підключені, ми їх ось налаштували, звук на максимум показує. Ну, десь так серединка. І, до прикладу, хай буде. І ось я говорю в мікрофон і бігає еквалайзер. Ползунки тут дуже приємні такі, прям хочеться туди-сюди, значить, діджей, тут робить. Але я думаю, їх не треба сильно туди-сюди ялозить, тому що може і поламається. Ну, надіюся, що ні. Подивимося з часом. Є дуже потрібна клавіша, якщо ви живете не один, хтось до вас заходить в кімнату, а ви стрімите або граєте з друзями, ви натиснули і 1 секундочка, вас вже чутно. Не треба нічого біндити, нічого десь вимикати. Бемс, да. Також, якщо у вас під'єднані наушники, і ви можете натиснути монітор. Ви можете прослуховувати себе в прямому ефірі, так сказати. Але у мене наушники не підключені, на жаль, бо що не маю з таким розйомом, тому не користуюся цією функцією. Що ще можна сказати? По XLR, якщо ми підключаємо мікрофон, то у нас функції мікрофону всі пропадають. Підсвітка, м'ют, але з'являється все тут. Можна регулювати звук мікрофона, прослушування мікрофону, м'ют кнопочка є, тому в цілому проблем ніяких немає. В цілому, наче не про що не забув. Дуже подобається, як він виглядає на столі. Ось так от ставимо його трошки туди, і все, він нам не заважає, провода уходять за стол. Але головне, чи змінився звук, пишіть в коментарях. І чи кращий був до, чи після. Надіюся, що після був краще, буду користуватися цією штучкою, плюс використовувати Change Voice на стрімах, хі-хі-ха-ха робить. Якщо підсумувати, FIFA SH3 – це реально цікавий варіант для стрімерів або для тих, хто хоче покращити якість звуку. Особливо, якщо у вас є уже мікрофон M8, через XLR він розкривається набагато краще. Да, це не якась профстудія, але для домашнього використання, в принципі, клас. Якщо вам цікаво посилання, де його можна придбати або просто подивитися, я залишу в описі та закріпленому коментарі. І напишіть в коментарях, як вам звук, реально є різниця чи ні. Якщо сподобалось, тисни вподобайку, підписуйся на канал і до скорих зустрічей. Пока-пока.